Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос рождається. Сьогодні церква святкує пам'ять пророка Малахії. Малахій у переводі означає «світлий вісник», ангел. Чоловік, котрий возвіщає світлоє. Будучи одним із уже останніх пророків Старого Завіту, його називають печаттю пророків, тобто тот, котрий підтвердив правильність і духоносність попередніх пророків. Він також упоминає про пришествие Христа і про будущий суд. Но також він критикує і іудеїв. Коли вернулися іудеї з Вавилонського плена, то він їм напоминає: ви були покарані великим довголітнім пленом у Вавилоні. Тепер сте вернулися, Бог вас освободив. Почому ви повторяєте ті ж самі гріхи? Ясно, що у народа Божого пророки були не просто як гадалка, котра угадувала будучі события. Пророки були люди, які возвіщали волю Божу людям. Тобто не прорікали, як будто гадалка. Якщо вони і робили пророчества, то тільки по вдохновенню Духа Святого указували наперед события за 400 років до Рождества Христова. Інтересно, в одному із событий Ісус із книжниками-фарисеями веде діалог. І сказав їм Господь: «Якщо ви повірите в Месію Сина Божого, то Син вас освободить і будете мати повноцінну свободу». На це слово вони відповіли йому: «Яку ти нам хочеш дати свободу? Ми ніколи нікому не були рабами». Звісно, міг Ісус їм мораль відчитати за те, що таку, мабуть, низьку історичну пам'ять. Історична пам'ять у народі завжди була признаком живості народу. Чоловік і народ, який не пам'ятає добре свої історії, скоро його асимілюють і викинуть на побочину історії. І всі теж казали: ми не були рабами. Ісус їм міг напомнити: ви були рабами в єгипетському рабстві, а потім ви були в Вавилонському плену. Не вказував їм, що вони такі особливо безпам'ятні для земних історій. Ісус відкриває перед ними форму особо опасного рабства. Каже Господь, вони давали можливість рабові після роботи молитися як хоче. Но є рабство духовне, рабство гріху. Чоловік, коли почне робити все угождати своїм страстям і порокам, своїм злобам, лукавствам, він становиться раб своїх гріхів. Ведь чоловік, який курить, йому все видить, що він такий професіональний. От дивіться, навіть публічно курить, запалює сатанінські фільми, почти всі в інтернеті. Артисти курять, а запалюють, а за кожну минуту запалюють, розпалюють інтерес до курення. Ну, є то перший признак людей слабовольних, убитих у волі. Частина волі поражена в них. І ми знаємо по опиту, курящий на 50% неробочий. Ясно, що річ йде про страсті пороки. Коли чоловік любить багатство, гордитися, привозноситися, він ніколи не буде мати спокою. А коли передасться страсті блуда, тупік гарантований, потеря друзів, знайомих, сім'ї і істинної любві гарантована. І Господь каже, що є люди, котрі головою розуміють, що вони недобре роблять. Но відказатися не може. Він раб гріха. Каже Ісус: «Це рабство, самое страшное і ужасное, бо ні днем, ні ночью чоловік від нього спокою немає». І якщо, каже Господь, Син Божий освободить вас від того рабства, то істинно свободні будете. Ми сьогодні теж підтверджуємо, що вся релігійна робота у православній церкві, як то опитно, іспитано і написано святими отцями, йде річ про боротьбу з страстями і пороками. Павел каже: наша боротьба не проти властей, проти чиновників всього світа, а проти сатанських духов злоби поднебесних. То есть небо для святых, а поднебесна – это область влияния сатаны. Так, в этому мире нас Бог призиває як спортсменів на некий зал, де много є снарядів, де бігати, тренуватися, качатися, піднімати. Ведь наші пости і молитви – це не просто придумані
наші пости і молитви, і духовні вправи, то тренування нашого духа, щоб ми були способні легко відказатися від любої прив'язки цього світа, від любої заняття любого, від любого, як кажуть сьогодні, хобі, від желання цього світнього щось робити або в компаніях розвратних бути. Ти маєш бути свободним. Якщо сказали, отложи сигарету, отложиш, ти чоловік, не отложиш, ти слабак. І більше не бий себе в груди, що ти можеш бути сильним. Курящі тратять музикальний слух, а святі отці пишуть, що у чоловіка тратиться духовне розсуждення. Чоловік, який курить, уже духовні речі не може розсуждати. І так Господь каже нам нині, да і книжникам фарисеям, що любое рабство цього світньоє є тяжкое, іноді дуже тяжкое, но є способне переносимое. Бо у чоловіка є виход служити Богу, но якщо чоловік попав у рабство гріху, зачастую це буває конець. Про эту страшну, ужасну хвороту або рабство гріху споминає апостол Павел, коли казав за себе, що добре, котре я хочу робити, не роблю, а злоє, котре я не хочу, роблю. Каже Павел відповідь, уже не я то роблю. Робить ви мені тот гріх. Тут направлені наркотики, і п'янка, і блуд. Ведь блуд і властолюбие – теж наркотики. Хто почувствував наркотизм власті і гроші, зачастую вже оттуда вихода не є. Ілі вперед, ілі чоловік пропадає. І так сьогодні Бог покликає нас бути свободними від гріха. Но це невозможно без Бога. І Бог нам сказав, тільки вірив у Христа Ісуса. Сповідь і причастя тіла і крові Христової дає нам ту духовну силу, коли ми починаємо бути способні супротивлятися гріхам. Не лише просто ділам, но навіть на уровні думок, на ментальному, мисленному уровні починаємо супротивлятися. Многі святі отці, навіть во сні, коли чоловік безвольний, навіть во сні супротивлялися гріховним замислам, но є моменти, коли церковні люди навіть во сні супротивляються. Він повторив, Бог обіцяв пришести в мир Христа Спасителя. Прийде в мир Спаситель, і Він дасть нам силу боротися з гріхами. І тому сьогодні, коли Давид написав 50-й псалом, замітьте, і на ранніх молитвах 50-й псалом молимося, перед кожним молебном, і на похоронах, і на вінчанках, і на всіх молитвах, і перед літургією третій час також включає 50-й псалом. Так що в ньому такое є в 50-му псалмі? Там сообщається те же саме. Помилуй, Боже, по великої милості, бо я перед гріхами не можу устояти. Гріх передо мною є вину, буквально винутий, як на моніторі. Мучить нас, ні дня, ні покоя не маю. О, якщо б ти лише оправдався, Господи, у гріхах твоїх, то ти б побідив гріх. Бо тому що то невозможне для людей. І в кінці 50-го псалма споминається. Тоді прийде лише тоді, коли повернеться Господь і дасть оправдання, дасть правду, правда оправдання одно слово, то далі ж ми возложимо на алтарь Твої тельці благодарення і радості духовної о свободі від гріхов. Господи, благослови наших людей бути свободними від гріха, тренуватися, боротися з гріхом, йти на сповідь і часто про той гріх говорити, доки він не захватив твою душу, не окупірував, не забрав у тебе всі остатки кліток твоїх. Борися, бо поборовши гріх, маса людей просто йдуть і хваляться чим? Не грошами, не успіхами, не виграші на лотерею. А говорять, я перестав курити, я такий щасливий. Я перестав, і указ який, як я такий щасливий, а я такий був нещасний раб. Ету радість духовну, казав Господь, подарує Господь кожному чоловікові, котрий, на відміну від сліпих книжників і фарисеїв, котрі казали, ніколи рабами не були, а тут же були, свідчили про рабство гріху. На відміну від них, ми тут на землі діти Божі, свободні від гріха, по крайній мірі покликані до того, но у вічності разом зі святими, котрі були і добилися свободи від гріха, лише такими зможемо наслідувати Царство Божє. Амінь.